Ми любимо накопичувати речі, цінуємо власний комфорт і дбаємо про красиве тіло. Ми замикаємось у власному світі та піклуємось про особисту вигоду. Але Господь планував інакше. Він 5 днів творив прекрасний світ для людини, доброго господаря у його винограднику. Бог подбав про все необхідне для доброго життя його творіння, однак попросив не зазіхати на плоди із забороненого дерева. І з моменту першого гріха людина стала жадібною і байдужою до інших, адже позбавила весь світ краси раю. Все у цьому світі має ціну. Надмірне споживацтво прирікає нас на самознищення. Ми маємо навчитися бути стриманими і поміркованими, щоб ресурсів цього світу вистачило для всіх живих і ще ненароджених. Щоб позбутися культури споживацтва, бережімо світло, воду та тепло. Вони потрібні не лише нам. Дбати про довкілля означає піклуватися про власний великий дім. Виховувати дітей екологічно свідомими означає дбати про майбутнє світу, щодня робити екологічний іспит сумління та уникати екологічних гріхів означає виховувати у собі доброго християнина. Бо руйнуючи світ, ми нищимо працю рук Божих. Ми ображаємо нашого тата, який пожертвував своїм сином єдинородним заради спасіння людства.